Доброго дня, шановні експерти та колеги. Хочу до вас звернутися з клінічним випадком, можливо, не таким і тяжким в педіатричній практиці та рідкісним, але хвилюючим як для молодого лікаря, так і для батьків, які хочуть адекватного лікування та профілактичних заходів. На прийом звернувся хлопчик 13 років. Зі скаргами на сухий нав'язовий кашель, першіння в горлі, закладеність носу, підвищення температури тіла максимально до 37,7 градусів за Цельсію. Оглянутий на п'яту добу хвороби. До звернення в клініку отримував Тусін плюс, парацетамол, нокспрей, полоскання горла хлорофіліптом. Хочеться відмітити, що епізоди тривалого кашлю – хворюв протягом 4 тижнів і більше, хвилюють хлопчика тричі на рік, виникають на фоні гостро-респіраторного захворювання і так триває 2 роки. Часто субфібрилітет відмічається, спостерігається в лор лікаря з приводу хронічного тонзиліту, алергологічний анамнез не обтяжений. Зазвичай лікується рослинними препаратами від кашлю, амброксолом, каолій-йодидом. Двічі отримував антибактеріальну терапію амоксициліном та цифероксином. Небулазерну терапію отримував пульмікортом двічі на рік з тривалістю по 2-3 тижні. Полоскав горло, місцеві антисептики, протизапальні засоби отримував і симптоматично жарознижуючу терапію. Вакцинований згідно календаря профілактичних щеплень, контакт з туберкульозними та інфекційними хворими заперечує. На шкірі лівого плеча чітко візуалізується поствакцинальний рубець БЦЖ близько 10 мм. При огляді температура тіла 37,3 градусів за Цельсію, частота дихання 16, частота серцевих скорочень 66 на хвилину, сатурація 99. Носове дихання утруднене, сльозова оболонка та мигдалики, задня стінка глотки гіперемована, без нашарувань. Пальпуються підшлебні передньошийні лімфоузли, вони безболісні, не спаяні з прилеглими тканинами. При перкусії грудної клітини ясний легеневий звук, аускультативно вислуховується жорстке дихання, провідні хрипи з обох сторін. Встановлено попередній діагноз – рецидивуючий бронхіт, період загострення. В лікування призначено бронхіпред по таблетці тричі на добу, іригаційну терапію ізотонічним сольовим розчином інтраназально та жарознижуючі препарати при підвищенні температури тіла більше, ніж 38,5 градусів за Цельсію. Розписано план обстежень, загальний аналіз крові, імунологічне дослідження крові, концентрація 25 OH та вітамін D в крові, імунологічне обстеження на респіраторний хламідіоз, мікопасмоз, Епштейн-Бар вірус, Епштейн-Бар інфекції. Призначена консультація оторинофаринголога, бакпосівна мікрофлору із носоглотки та рентгенографію органів грудної клітки. Отримали ми аналізи. В загальноклінічному аналізі лейкоцити в межах вікової норми, лімфоцитоз, що є 20 мм на годину. Імуноглобулін М сироватковий дещо підвищений, 2,45 грам на літр. Концентрація 25 OH, вітамін D, 22, дещо знижений. Антитіла... Проведено імунологічне обстеження на респіраторний хламідіоз, мікопасмоз, Епштейн-Бар інфекцію, антитіла, виявлено мікоплазму пневмонію, позитивний результат, інші результати негативні. Консультований оторинофарингологом, встановлено діагноз хронічний компенсований тонзиліт. Отримано бакпосівна мікрофлору з носоглотки, виділено стрептококус пневмонія 10 в 6, чутливий до амоксициліну, азитроміцину, левофлоксацину, ванкоміцину. На рентгенографії спостерігається посилення легеневого малюнку, розширення коренів легень. Батьки предоставили рентгенографію півроку тому назад, яка була проведена. Також посилення легеневого малюнку, розширення коренів легень.
При повторному огляді діагноз рецидивуючий бронхіт асоційований з мікоплазма пневмонія. В лікуванні отримав азітроміцин, бронхіпред по таблетці 3 рази на добу, імупред по одній таблетці 5 разів на добу протягом 5 діб, потім одна таблетка тричі на добу. Вітамін D3 2000 міжнародних одиниць на добу впродовж одного місяця. Рекомендовано загартовування, лікувальна дихальна гімнастика, профілактика тютюнопаління, протирецидивне лікування, контроль концентрації 25OH вітаміну D в периферичній крові через один місяць, полівітамінні препарати. Хочеться почути вашу думку і, можливо, допомогу. Шановні колеги, можливо, у вас є якісь запитання? Ну, насамперед, звертаюсь до Людмили Івановни. Людмила Івановна, будь ласка. Дякую, Василь Іванович. Чи проводилось дослідження в плані наявності у дитини гастроезофагального рефлюксу? Ні, не проводилось. Можливо. Не проводилося. Але даних ви не бачили таких прямих показів, так? Для... Показань не було, скарг не висловлював, загострені по шунково-кишковому або гастроентеролога дитина не спостерігалася. А скажіть, будь ласка, оскільки ви кажете, що є шкідливі звички, чи є захворювання органів дихальної системи в цій сім'ї? Ні. Сімейні анамнез з приводу цього не обтяжливий. Не обтяжений. Чи кожен епізод гострої респіраторної вірусної інфекції у цього хлопчика закінчується бронхітом? Чи є в нього епізоди протягом року, які закінчуються видужуванням? Зі слів, кожен епізод респіраторної інфекції закінчується бронхітом, декілька разів навіть з небулазерною терапією, декілька разів навіть з антибактеріальною терапією. А які були покази до антибактеріальної терапії попередніми антибактеріальними препаратами? Зі слів батьків, це було тривалість захворювання. Дитина більше 4 тижнів скаржилась на кашель. І це призначення антибактеріальних засобів, воно призводило до одужання дитини? Динаміка була стабільна, покращення явного не відмічалося. От, і розрішення проходило там через там 4-5 тижнів, як би мовити, більш-менш самої по собі. Чіткого зв'язку з препаратом батьки не відмічають. І останнє питання. Скажіть, будь ласка, які були покази для небулазерного призначення глюкокортикостероїдів? Опять же ж таки, це був випадок до звернення зі мною, зі слів батьків буду говорити. Зі слів батьків нічого не допомагає, вже приймали рішення дати терапію глюкокортикостероїдами. Ну, тобто це було вирішено не тільки батьками, а з лікарем? Це було вирішено на амбулаторному етапі з лікарем. Добре. І чи бронхіт, от кашель, який з'являвся у дитини, він з'являвся з першого дня захворювання, чи він з'являвся потім уже, через декілька днів? Ну, близько на 3-5 добу з початку захворювання. Добре. В мене все. Дякую, Людмила Івановна. Наталя Володимирівна, можливо, ви ще хочете кілька запитань задати? Будь ласка. Ну, в мене, як у фармаколога, завжди запитання. Якщо така кількість препаратів без чітко встановленого діагнозу, то, по-перше, так само, як шановна Людмила Іванівна, які були покази для антибіотикотерапії, особливо до того, як була визначена, яка сама флора там є, і особливе питання стосовно глюкокортикостероїдів. Я так не бачу таких прямих показів, враховуючи властивості фармакологічної. Це дійсно дуже така міцна група препаратів, але які саме покази були? Ну, цю дитину до, ну, ті епізоди хвороби, які були до консультації зі мною, я не знаю, я її не вела. Ну, зі слів батьків, це були покази на довготривалий термін скарг. Тобто періодично змінювалася схема лікування, так як там термін скарг зберігається. Ну, він довгий був, більше 4 тижнів. Тобто
епізодів бронхоспазму не було у дитини? Тільки епізодів бронхоспазму не відмічали. Задишки там і нічних епізодів, і дневних, ну, ніяких не відмічалось. Не відмічалося. Тобто основна скарга була кашель, в той же час призначалися глюкокортикостероїди. Ну, в мене питань нема, а зараз, шановні клініцисти. Ну, от ви знаєте, у мене є запитання таке, напевно, і до фармаколога, і до клініциста, шановні колеги. Ми часто бачимо використання інгаляційне, от небулайзерне використання кортикостероїдів. Скажіть, будь ласка, і у нас є пацієнт, у якого, в принципі, не зовсім типова ситуація, тому що ми маємо справу за типовою флорою, правда? Скажіть, будь ласка, чи могли повторні курси гормонів у вигляді небулайзера сприяти, скажімо, появі атипової флори у даної дитини? Ну, теоретично могли. Могли. Дійсно, ми знаємо, що глюкокортикостероїди, незважаючи на те, що вони найсильніші, найпотужніші протизапальні засоби, але вони знижують, це і найсильніші імунодепресанти, так? І вони знижують імунний захист і організму в цілому, а якщо приймав пацієнт локально, то звісно, що ну, це був такий провокуючий фактор з точки зору клініциста. Ну, я можу цілком підтвердити цю точку зору, бо при місцевому призначенні пригнічення саме місцевого імунітету буде значним. І хоча ми кажемо, що пульмікор – це препарат стероїдний, який смоктується незначної кількості, але і цієї незначної кількості буде достатньо, щоб все ж таки знижувати можливості імунної системи, особливо місцевого захисту імунного. Тож, може, не поява, але створення умов для прояву клінічної ефективності цієї незвичайної флори. Нетипової, як то кажуть. Цілком можливо, що це посприяло. Тобто у нас немає у дитини даних за можливий якийсь спадковий синдром, тому що ми знаємо, що атипова флора досить часто супроводжує різноманітні спадкові синдроми. Тобто даних за якусь спадкову патологію... Ну, спадковість не обтяжена, не відмічається ні по батьківській, ні по материнській лінії ніяких таких от даних, які би говорили про те, що це може бути сімейною проблемою. От я запропоную вам, знаєте, таку тезу, яка для мене абсолютно важлива. Чи погодитесь ви зі мною, якщо я скажу, що в даному випадку атипова флора є наслідком ятрогенії? Погодимось. На 99%. Ну, 1% все ж таки залишимо, Василь Іванович. 99 погодимось. Тобто, ми, інакше кажучи, шановні колеги, ми бачимо ту ситуацію, коли неадекватне лікування привело до того, що ми бачимо на сьогоднішній день із цією дитиною. І тому я би почав обговорення наше із формулювання діагнозу. Так? От, ну, ми знаємо, що в залежності від діагнозу буде йти і адекватність лікування. І от діагноз – рецидивуючий бронхіт. Ну, я думаю, що у нас є два варіанти, да? Або рецидивуючий бронхіт, або загострення хронічного бронхіту. Все-таки ми, Людмила Івановна, як з вами, зупинимося на рецидивуючому чи загостренні хронічного? Ну, я думаю, що ми зупинимось на діагнозі рецидивуючого бронхіту. Абсолютно з вами погоджуюсь. І ми розуміємо, що у дитини є тонзиліт. Я зараз не буду зупинятися на тому, що це хронічний, уже ну, ніби нам треба відвикати. Від цього все-таки ми зараз уже повинні переходити на нові номенклатури, що це, можливо, є рекурентний тонзиліт. Але на сьогоднішній день ми можемо розглядати його як фон якийсь морбідний, так, на якому виникають рецидиви гострого бронхіту. Тому з урахуванням того,
що ми маємо справу з ятрогенією, я би от лікування нашого пацієнта запропонував би розділити на дві складові такі групи. Перше, лікування гострого бронхіту, яке зараз є у пацієнта. І скерувати от саме на гострий бронхіт всі наші зусилля, оскільки коли ми сюди іще додаємо те, що вимагає лікування тонзиліт, неважно, чи він хронічний, чи він рекурентний, ми тоді будемо мати справу з ми тоді будемо мати справу з поліпрагмазією, і це абсолютно не буде сприяти адекватному лікуванню дитини із ятрогенією, правда? Угу. От, чудово. Ну і тепер у нас стоїть питання. У нас є рецидивуючий бронхіт, який асоційований з атиповою флорою. І я так розумію, що нам треба розглядати і етіотропну терапію, і патогенетичну терапію. І що би ми могли, скажімо, запропонувати як етіотропна терапія, чи ми підтримуємо призначення лікаря, чи, можливо, ми додамо якісь інші рекомендації? Людмила? Ну, підтримуємо лікаря і погоджуємось з призначенням азитромицину як засобу, який діє на мікоплазмену інфекцію. І от тепер, шановні колеги, ми розуміємо, що антибактеріальна терапія, вона чудова, але це антибактеріальна терапія. А ми розуміємо, що рецидивуючий бронхіт має доволі складний патогенез, і нам, власне кажучи, треба якимось чином вплинути от на всі ланки цього патогенезу, запобігаючи поліпрагмазії. І от в даному випадку, наскільки я можу зрозуміти, що для гострого бронхіту ключова ланка патогенезу – це все-таки запальний процес і порушення реології секрету. От, Людмила Івановна, чи правильно я кажу? Так, звичайно, Василь Іванович, має значення якраз при виникненні бронхіту запалення і індуковане цим запаленням порушення мукоцеліарного кліренсу. І дійсно патогенетично обґрунтовано буде призначення в цьому випадку бронхіпрету, бо він якраз діє і на запалення, він діє і як секретолітик, і як бронхоспазмолітик, і він має також і противірусну, і дуже важливу для нас антибактеріальну властивість. І призначення його буде доцільним, і це якраз буде виключати поліпрагмазію, якої ми хочемо уникнути у випадку саме цієї дитини. Дякую. Наталія Володимирівна, а от із засобів, які впливають на реологію секрету і на запалення, ви як клінічний фармаколог, особливо коли мова йде про комбінацію із азитромицином, хоч це крайні рідко зустрічаються такі епізоди, але сьогодні ми маємо справу саме з таким. Ну, мені також подобається призначення бронхіпрету як рослинного засобу, бо хоча у певної частки клініцистів, підкреслюю, у певної частки є така нібито недовіра до рослинних засобів. В той же час бронхіпрет відрізняється від інших рослинних засобів, бо має доказову базу, бо зовсім інакше виробництво організовано цього препарату, а в нього одночасно є і протизапальний, як підмітила шановна Людмила Іванівна, і антибактеріальні, і певні противірусні, не специфічні властивості, але все ж таки вони є. І що важливо, є такі дослідження, що компоненти біологічно активних речовин, що входять до складу рослинного препарату, сприяють проникненню всередину клітину антибіотиків, що працюють саме всередині. А азитромицин і є таким антибіотиком. Тобто буде синергічна дія азитромицину і бронхіпрету як рослинного, одночасно відхаркувального препарату, одночасно і протизапального, все одночасно. Але ще мені хотілося додати, я вибачаю, шановний Василь Іванович, що чудово звернула увагу лікар на нестаток
вітаміну D. Тож підтримка в достатній кількості цього показника також буде сприяти і підвищенню активності імунної системи, і також може буде сприяти і дії наших з вами запропонованих засобів. Чи достатньо ось цього лікування, яке ми зараз от обговорили з вами, для лікування гострого рецидивуючого бронхіту? Чи іще щось вимагає ця дитина? Шановні колеги, ну тут якраз така розумна комбінація в препараті бронхіпрет тих дій, які нам потрібні для лікування бронхіту, і дозволяє нам призначити, уникнути поліпрагмазії, призначити так мало, але так ефективно лікування цьому пацієнту. І тому наразі більше ніяких медикаментів в плані ліквідування цієї гострої ситуації на зараз не потрібно. Дуже дякую. Таким чином, шановні колеги, підводячи підсумок, я вже скажу як отоларинголог, так? Коли в організмі горить пожежа гострого захворювання, то такі речі, як фонові хронічні захворювання лімфоглоткового кільця, ми розуміємо, що вони можуть відігравати якусь певну роль у виникненні цих захворювань, але на сьогоднішній день, я думаю, вони не потребують лікування, і всі зусилля ми повинні скерувати саме на лікування гострого епізоду. От. І от бачите, у нас, якщо ми будемо сюди додавати ще лікування якихось інших коморбідних, неважно, чи це тонзиліт, чи щось інше, назофарингіт, можливо, у дитини є, ми збільшуємо медикаментозне навантаження у дитини з ятрогенією. І цього ми ніяк не можемо допустити. Тому лікування рекурентного тонзиліту, можливо, там назофарингіт є і так далі, ми відкладемо краще на потім для планової санації цієї дитини. А на сьогоднішній день, я думаю, ми зупинимося от саме на цій фармакотерапії, яка рекомендована, от і я вважаю, що вона і етіопатогенетично обґрунтовано. Людмила Юріна, ми зараз будемо обговорювати таких два блоки питань. Перше, які безпосередні результати нашого лікування? І друге, які плани на майбутнє ми будемо робити стосовно цієї дитини? І от як сьогодні справи у дитини? На сьогоднішній день дитина закінчила запланований курс обстежень та лікування. Так? Почуває себе краще, скарг немає, активний, апетит добрий, все чудово. Дитина одужала. Тобто, от ви кажете, що почуває себе краще. Він почуває себе краще чи він почуває себе здоровим? Він себе почуває здоровим. Він кашель здоров... не турбує, все прекрасно. Ага. Ну, скажімо, якщо все прекрасно і чудово, а у нас є Людмила Іванівна з нами? Угу. Людмила Іванівна, в двох словах, скажіть, будь ласка, все-таки давайте ми в кількох словах, чому дитині стало краще? Добрий день, шановні колеги. Ну, знаєте, коли ми розглядали цей клінічний випадок, то ми так всі домовились, що ми побачили і розчарування, так, у вигляді поліпрагмазії, і ми побачили задоволення від дій Людмили Анатоліївни як лікуючого лікаря, бо вона запідозрила цю патологію, вона провела правильну діагностику, і вона її провела своєчасно, бо дитина тільки потрапила до Людмили Анатоліївни, і основне призначила правильну етіотропну терапію і патогенетично обґрунтовану терапію, вже яку ми от разом з вами вирішили, що вона також правильна і її відкоригували. І дійсно це задоволення від того, що ми уникли поліпрагмазії, яка була на початку цього лікування цієї дитини, це дозволило нам так дуже грамотно і дуже розумно підібрати терапію, яка вона
була із двох препаратів, але вона була дуже ефективною. Тобто призначення етіотропного препарату і призначення патогенетичного лікування у вигляді рослинного препарату бронхіпрен, який відповідав саме цим діям, які ми висуваємо, з тим вимогам, які ми висуваємо до ідеального препарату симптоматичного. Тобто бронхіпред усував і порушення мукоцелярного кліренсу, і запалення саме основне, яке вже в подальшому викликало порушення мукоцелярного кліренсу. І відомо, що токсини мікоплазми, вони можуть викликати також і гіперреактивність бронхів, і тому дія бронхіпреду і на цю фазу реакції бронхів. Тобто дуже грамотно і розумно була призначена терапія, і тому такий задоволенням ефект ми отримали. Дякую вам. І от, Алла Петрівна, в даному конкретному випадку ми маємо справу бронхіт із нетиповою бактеріальною флорою, і от на етапі нашого попереднього обговорення ми вважали, що це зв'язано із жахливою просто поліпрагмазією. Скажіть, будь ласка, чи укладається поліпрагмазія от у ваші імунологічні погляди на можливість появи такої атипової флори? Чи, можливо, є якісь інші передумови ще? Ну, скажімо так, атипова флора може бути причиною дійсно рецидивної патології бронхолегеневої системи. І насправді от виявлення мікоплазма німонії у дітей інколи вони це є передумовою формування алергічної патології і розвитку алергічних захворювань. Тому в даному випадку там я також бачила, що є часткове підвищення рівня імуноглобуліну є. А я вважаю, що можлива навіть небезпека розвитку алергічних захворювань у цієї дитини, хоча і навіть не обтяжений алергологічний анамнез, але поєднання пасивного тютюнопаління. Тобто наявність такого тютюнопаління в сім'ї плюс виявлення мікоплазма німонії, вона може персистувати, і вона також може, і це може, і ці сукупність цих чинників може бути причиною розвитку подальшого все-таки алергічного захворювання і бути також причиною подальших рецидивних бронхітів у даного пацієнта. Тобто я би тут дійсно все-таки пролікована мікоплазма німонія, це дійсно важливий момент, але також в даному випадку, от якщо ми зустрічаємо таких пацієнтів, ми однозначно пишемо рекомендацію припинити тютюнопаління в сім'ї, тому що це надзвичайно важливий момент, який впливає на рецидивуючий бронхіт, на рецидивуючі захворювання дихальної системи у дітей. А от так, я вважаю, це важливе питання. Зрозуміло. І от, Алла Петрівна, я розумію, що атипова флора, вона там провокує алергічні різні моменти і так далі. Але, в принципі, ну, як знаєте, як кажуть Кузьма Прутков, треба зріти в корінь. От, і в даному випадку, ну, атипова флора, вона тому і атипова, що вона, ну, має мати якусь причину. От в даному випадку ми можемо розглядати, що от пасивне куріння і от жахлива поліпрагмазія є тим фоном, на якому проявилась уже ось ця атипова флора. Ну, абсолютно не виключено, дійсно. І поліпрагмазія однозначно є абсолютно негативне явище, і це може бути причиною, ну, і знову, з одного боку, формування резистентності антимікробної, і також може негативно впливати взагалі, ну, скажімо так, на вихід в плані лікування захворювань бронхолегеневої системи. І от, Алла Петрівна, ну, зараз ми досягнули чудового результату, так? Тобто ми здолали гострий епізод. Так, гострий епізод. Але ми розуміємо, що у дитини рецидивуючий перебіг захворювання. От ви, як імунолог, що порадите нам робити із цією дитиною, ну, от скажімо, у майбутньому? Які варіанти наших дій? От як імунолог я би порадила все-таки робити щеплення проти грипу щорічно такій дитині, тому що часто хворіючим дітям, а в даному випадку три рецидиви бронхіту за рік, це вже розглядається все-таки як часті захворювання, часті респіраторні інфекції. Ми рекомендуємо щорічне щеплення проти грипу, тому що принаймні хоча б ми зменшимо захворюваність на грип, а він прокладає дорогу з захворюванням нижніх дихальних шляхів. І також рекомендуємо щеплення проти пневмококу, тим більше
раніше цього пневмококу, цього цієї дитини була виявлена така досить суттєвий рівень колонізації стрептококус пневмонії. І тому це також один із збудників, який приводить до частих рецидивів захворювань респіраторної системи. Тому це абсолютно важливе питання. От я би звернула на це увагу також, і це один з важливих моментів профілактики респіраторних інфекцій. Ну, як я вже сказала, припинити пасивне тютюнопаління в сім'ї. Та обов'язково ми рекомендуємо і звертаємо на це увагу батьків. Дуже вам дякую. І от Людмила Юрівна, Людмила Іванівна, знаєте, можу згадувати бажання. Так? Скажіть, будь ласка, от у нас є чудова нагода іще задати Алі Петрівні можливо питання, які би ви хотіли задати от стосовно даного конкретного клінічного випадку. Насамперед лікуючого лікаря питаюся. Так, у мене є питання. Чи є можливість мінімалізувати кількість обстежень, ну, в такої дитини, да, під час клініко-діагностичного пошуку причини? Ну, дивлячись, скажімо так, яку мету ми перед собою ставимо. Якщо в нас часто хворіюча дитина, то насправді ми обстежуємо перш за все-таки нас цікавить імунологічний скринінг, який був зроблений. Це дійсно важливе питання. Ну і пошук необхідної флори, все-таки, якщо ми підозрюємо найбільш актуальні збудники, також це я вважаю все-таки за важливий момент обстеження. Тому насправді в даному випадку я не вважаю, що це була зроблена надмірна кількість обстежень. Дякую. І ще є в мене питання, можна? Будь ласка, у нас є ще 2 хвилинки. В подальшому повторяти імунологічне обстеження саме цій дитині? І якщо так, то через який час? А насправді у дитини виявлені нормальні показники сироваткових імуноглобулінів, тому абсолютно недоцільно їх повторяти, вони в нормі, і ми це не повторяємо. Але от насправді, якщо у дитини все-таки будуть утримуватися рецидиви бронхіту, то можливо все-таки ще раз його скерувати до алерголога, щоб він все-таки більш детальніше уточнив можливість і супутньої алергічної патології, тому що вона може формуватися з часом. Ми бачимо такі ситуації у підлітків, яких не було раніше алергічних захворювань, а от в них з'являються рецидивуючі бронхіти. І навіть якщо відсутній обструктивний компонент, все рівно ми рекомендуємо додаткову консультацію для того, щоб виключити повністю можливість алергічного компоненту в цій патології. Дуже вам дякую. Людмила Юрівна, і вам дякую за ваші запитання. Дякую. Людмила Івановна, чи можливо ви щось хочете ще спитатися? Якщо можна, я б хотіла задати запитання і вам, Василь Іванович, і також Алі Петрівні. От ми, коли минулого разу розглядали цей клінічний випадок, то ми говорили про те, що у дитини є тло, на фоні якого виник цей рецидивуючий бронхіт. Тобто є рекурентний тонзиліт. І тут є от 2 таких моменти. Перше, це є фон, а друге, це є така атиповий збудник у вигляді мікоплазмної інфекції. І ми знаємо, що імунітет такий нестійкий, він відсутній, стійкий, так, постінфекційний імунітет, і імунна система вислизає з-під контролю. І от що б ви рекомендували в подальшому для такої, скажімо, профілактики рецидивів цієї саме мікоплазмної інфекції з урахуванням фону дитини? Ну, напевно, я почну, ви вже продовжите, шановні колеги. Я би попробував цю дитину полікувати, їй рекурентний тонзиліт, оскільки на сьогоднішній день у нас немає, скажімо, абсолютних показів до тонзилектомії. І, до речі, я радий анонсувати, що кілька днів тому міністр Степанов підписав наказ по клінічній настанові протоколу тонзиліт у дорослих і дітей. Тому там вже є у нас певні рекомендації. І у тому випадку, якщо клінічний перебіг рецидивуючого бронхіту, з умовою виключення тих моментів, про які ми вже згадували, і сама динаміка перебігу рекурентного тонзиліту,
Напевно, можливо би було в майбутньому розглядати питання тонзилектомії, але це тема окремої консультації. Алла Петрівна, як ви вважаєте? Ну, я б ще хотіла додати, в даному випадку в плані профілактики можна додати також курс застосування бактеріальних лізатів. От їх є, скажімо так, велика кількість різних виробників, і насправді ми дійсно інколи застосовуємо таким дітям. І знову ж є дані доказової медицини, що в них зменшується кількість рецидивів тонзиліту, коли вони застосовуються профілактичними курсами. А от так, що можна розглянути і таке питання в плані профілактики. Ну а там далі, якщо дійсно будуть рецидиви тонзиліту. Вам дякую за бактеріальні лізати. Я, чесно кажучи, як хірург тут про них менше думаю, але у нас є правда. Але як імунолог, я про них би подумала. Знаєте, тут якраз і дуже класно, що є от така міждисциплінарна ситуація, коли ми по-різному можемо глянути на перебіг. І я абсолютно з вами погоджуюсь стосовно лізатів. У нас є чудовий лантіген, і ми його можемо використовувати.